Ремонт покриття мосту Мукачеві по вулиці Томаша Масарика дорожники проводили в минулому році. Тоді вони використовували новий сучасний метод повітряно-струменевий. Та не дивлячись на такі сучасні технології, міст знову вкритий ямами. Такий європейський метод ремонту дорожнього покриття в Мукачеві, вочевидь, прижився не надто добре. Трохи більше року минуло, а тут вже знову ями. Побачити можна їх на проїжджій частині. Так само і на пішохідній частині їх не менше. Практично біля кожного стовпа по обидві сторони мосту провалля, куди з легкістю може попасти нога людини, що може призвести до травматизму. Дірки тут вже більше почали нагадувати клумби, адже в них проростає трава. Люди кажуть, від такого стану покриття шоковані. Я дуже боюся цей міст, ям дуже багато. І то просто живучи в Європі, ну неприємно дивитися люди. Наші одно вже діло, привикли люди, а коли вже їдуть іноземні люди, все-таки неприємно. Пішоходам треба тільки дивитись під ноги, бо іначе може бути поганий кінець. Та не тільки верхня частина мосту є проблемною. Знизу він повільно обсипається, арматура оголена. До цього всього місцевість під ним нагадує сміттєзвалища. Там величезні купи будівельного сміття. Пан Михайло каже, днями повернувся із-за кордону і з легкістю може порівняти подібні ситуації там і тут. Акуратно, вся деяка дирка, все заробляється, все це чинить. Потихоньку роблять. Коротше, прелість. Що він аварійний стан, ну це невозможно. От. То все валиться доліво, вони то і торгують, наприклад, машини їздять. То слава Богу, що ще не одного не вбило, не одного. Там отакі гиби падуть з верха. Мешкає пан Михайло неподалік. Додає, йому заважає те, що люди, які під мостом торгують, практично щодня на стихійному ринку, справляють свої потреби прямо тут. Тож запах панує не з приємних. Ми намагалися поспілкуватися із заступником міського голови і запитати, чи є в планах залатати ці ями. І чи звертала увагу міська влада на цей міст останнім часом. Проте Едуард Борчій, посилаючись на зайнятість, не зміг нічого сказати. Варто сподіватися, що все ж таки тут найближчим часом проведуть ремонтні роботи.